Слава Ісусу Христу! Святе Письмо часто говорить про гріх і про Божу дію, якою Він вириває людину з гріха. Але говорить так само і про ставлення людини, яка відкривається до цієї Божої дії. І саме це робить такими закликами, як «наверніться, покайтеся». Щоб говорити про цей рух людини, Старий Завіт використовує переважно дієслово «шув», що дослівно означає змінити дорогу, повернутися назад. Новий Завіт бажає бути точнішим, вживає дієслово «навернутися», «епістрефо», щоб вказати на зміну зовнішньої поведінки, способу життя, і вживає ще іменник покаяння, метаноя, щоб вказати на внутрішню переміну, на зміну ментальності. Треба також відразу зазначити, що біблійне навернення охарактеризоване трьома рисами, яких можемо окреслити як радикальність, релігійність і людськість. Радикальність. Навернення не є якоюсь зовнішньою чи частковою зміною, а переміною усього єства людини, що задіює найглибшу сутність людської особи. Коли говоримо про релігійність, треба сказати, що це не людина, що навертається, чи навертає саму себе, а це Бог, що перемінює її. Окрім того, людина відкриває напрям і міру навернення не завдяки конфронтації з собою, порівнянні до себе, але завдяки порівнянню себе до Божого задуму. Першою переміною, ми би могли сказати, це не є переміна людини до Бога, але Бога до людини. Саме цей рух благодаті і єдності робить можливим людині перемінитися, пропонуючи їй одночасно і зразок такої переміни. Коли говоримо про людськість, цим бажаю сказати, що навернення – це повернення додому. Тобто до власної ідентичності, до власної суті, до власної оригінальності, до того, щоб бути людиною. Навертаючися, людина не втрачає себе, а знаходить. Ці три характерні риси можемо віднайти в більш або менш ясний спосіб у всіх текстах про навернення. В Старому Завіті існують публічні форми покаяння, тобто справжні покаянні богослужіння. Це є Йосія, 6 розділ, 1 по 6 вірш, 14 розділ, 2 вірш. Це Єремія, 3 розділ, 21 вірш, по 4 розділ, 2 вірш. Це є цілий 9 розділ книги Неємії. Це є 9 розділ 4 по 19 вірш книги Даниїла. Це є так само 1 розділ 15 вірш по 3 розділ 8 вірш книги Баруха. Це є так само книга Йоїла, 1 розділ 13 вірш, 2 розділ 15 по 18 вірш. Перечитуючи ці тексти, справляється враження, що зустрічаємося зі свого роду вже усталеними попутними обрядами, тобто вже з богослужінням, службою. Пророки зі свого боку чувають над цими практиками примирення, покаяння, оскільки ці практики можуть стати досить легко поверхневими обрядами. Народу може забракнути серйозності і занадто скоро може очікувати зміни ставлення Бога до себе. То ми каємося, просимо Бога, щоб Він нас помилував, щоб Він інакше поставив себе до нас. Критика пророків співпадає із твердженням, що в народі може забракнути в дійсності найважливішої складової навернення чи покаяння, оскільки треба просити не тільки прощення за вчинені гріхи, але треба і вийти з цього гріха. Треба навернутися. Ось як пророк Осія в протиставленні до фальшивого навернення народу розуміє справжнє навернення, бо я бажаю милості, а не жертви, і знання Бога над всепалим.
Для пророка Єремії навернення є не тільки простим зовнішнім підпорядкуванням Божим вимогам, не є також просто прийняттям, навіть щирим, якоїсь доктрини або точно виконаними обрядами. Навернення – це глибока переміна усього буття. І тому віру Єремії називаємо внутрішньою і особистою. Внутрішньою чому? Тому що словам і ділам має відповідати вірність і щирість серця. Особистою, тому що Бог не прив'язується до Ізраїля як такого, але бажає зустрітися особисто з кожною людиною. Особистою також, тому що особа, так як і спільнота, не мусять Богові щось дати, а лише самих себе. Навернення, іншими словами, це наставлення людини, яка дозволяє Богові, щоб він її формував і провадив туди, куди він сам цього бажає. Згідно з Євангелистом Марком, 1 розділ 14-15 вірш, навернення виникає як відповідь на подію, отже, на ту добру новину, проголошену Ісусом. Царство небесне близько. Це не є часткова переміна, але справжнє і правдиве перевернення, перехід від егоїзму до любові, від захисту власних привілеїв до глибокої солідарності. Це переміна, яку не можна вмістити в старі структури, ані особисті, ментальні чи соціальні, тому що ця переміна просто їх розбиває. Згадаємо собі про те, що Ісус говорить про латку, яку не можна причепити до старого одягу, про нове вино, яке не можна пити в старі бурдюки. Старі структури створені, щоб служити іншому поняттю Бога і для інакшого бачення людини. Наголос поставлений не на переміні якості чи дій людини, але на переміні її загальної орієнтації і, я би сказав, так само відношення до Бога. Очевидно, що це все включає також внутрішнє наставлення і зовнішню поведінку людини, але це тільки вияв тої нової переорієнтації, а не щось, що можна виконати незалежно від неї. Апостол Павло для того, щоб говорити про навернення, вживає термінологію як народитися, воскреснути, нове творіння. Ці вислови підкреслюють дарованість навернення, це Боже ангельське діло, і його радикальність, оскільки йдеться про цілковиту переміну. Також апостол, євангелист Іван в розмові Ісуса з Никодимом в 3 розділі висловлює навернення в термінах нового народження з висоти. У такий спосіб євангелист бажає підтвердити з одного боку неспроможність самої людини навернутися, тому що перед наверненням людина немічна, так як і перед власним народженням. Не народжуєшся сам. А з іншого боку, існує ця радикальна зміна, яке навернення вимагає. Народитися вдруге, про що говорить Ісус, означає розпочати все спочатку, все наново. Отже, навернення не може бути лише бажане і здійснене людиною. Лише Боже спасіння може звільнити людину від її особистої праведності і повернути до Бога. Поверни мене, і я повернуся. Ти бо Господь Бог мій, каже Єремія. Буде корисно так само подивитися на деякі приклади. Зрештою, це є звичайний спосіб такого біблійного мовлення. Приклади покаяння навернення. Я би почав від навернення Авраама. Можливо, це зазвичай не є текст, який розглядаємо саме як навернення. Але Авраам зустрічає живого Бога, тобто Бога, який входить в його життя і розвиває це життя, міняє. Його вістка – це наказ і обітниця, і вимагає послуху і віри. Штовхає людину до радикального вибору, без жодних компромісів і без ностальгії за минулим. Він, Бог, бажає переміни існування. Очевидно, що і зовнішньої переміни, оскільки Авраам має залишити і йти. Але Бог бажає, щоб людина покинула свої людські певності і ходила, спираючися лише на Боже Слово, довіряючи тільки Його обітниці.
Божа дія випереджає наше навернення і є свобідною, дарованою. Людське навернення є, отже, відповіддю на Боже Слово. Але ця відповідь не дається один раз назавжди. Раз сказав так і все. Власне, тому, що і Божий заклик є постійний. Життя Авраама є постійним паломництвом, постійним напруженням між вірою і невірою, між ностальгією за людськими певностями і відновлюваним довір'ям Божу обітницю. Зокрема, Бог часами, здається, стає ворогом тої ж таки його власної обітниці. Згадаємо собі про вимогу принести в жертву сина. А людина теж нерідко перед цим Богом падає в спокусу вирішити самою свої проблеми. Згадаємо так само рішення мати сина від Агара. У своєму наверненні апостол Павло відкрив не лише божество Воскреслого Ісуса, і не тільки глибоку дійсність церкви, але, зокрема, Христову любов, яка випереджає, яка є дарована, яка є щедра. Той, кого він зустрічає, це Ісус, який дбає про те, щоб спасти свого переслідувача. Павло, як свідчать його листи, постійно думав про власне навернення. Наприклад, можна прочитати його палкий самозахист на початку листа до Галатів, де наголос ясно поставлений на Божій любові. Якою є якість цієї любові? Зустріч на дорозі в Дамаск не є випадковою, але є результатом випереджаючої Божої любові. Апостол Павло говорить про те, що Бог його знав від утроби матері моєї. Підкреслено відтак, зокрема, дарованість цієї любові. Зверніть увагу на те, що апостол Павло наполягає, і це завжди, коли говорить про своє навернення, на тому, що він переслідував церкву. І вживає цю термінологію – вибрати, покликати, благодать. Щось, що стосується Бога. Пізніше в посланні до Филип'ян, натякаючи знову на своє покликання, апостол Павло скаже, що Христос Ісус здобув його. Ініціатива, отже, приходить від Христа. Його вчинок є, отже, дарованим. Перший ефект зустрічі – це розірвати з минулим. На світ треба дивитися новими очима, найбільшою цінністю, якою тепер вже є Христос. І тільки Христос. Ця зустріч, однак, не є метою зустрітися з Христом, але початком. Тобто є насінням, яке слід поглибити і привести до дозрівання, до спогоду. Подивімося на ще один останній приклад, взятий цим разом з першого послання до Тимотея, перший розділ 12-17 вірш. Як завжди, підкреслена дарованість Божої любові, бо покликання – це акт надзвичайного Божого милосердя до переслідувача. Але що ще цікавіше в цьому випадку, це зауважити, що Павло не бачить своє покликання як виняток. Тому що це важливо для нас розуміти. Як привілей, а радше, власне, як просто окремий приклад, хоч дуже яскравий, звичайної Божої поведінки. Так як його Бог покликав, так він кличе всіх. Бог насправді так себе веде по відношенню до всіх християн. Тому не дивує, що Павло у своїх листах застосовує до віруючих ті ж мотиви, які були властиві його покликанню. Зверніть тільки увагу на один термін. Він був покликаний благодаттю. Послання до Галатів, 1 розділ 15 вірш. Але так само цією благодаттю були покликані всі вірні Галати. 1 розділ 6 вірш. У світлі цих уривків можемо ствердити, що апостол Павло відкрив у своєму покликанні фундаментальний факт християнського об'явлення – Божу даровану любов. Павло побачив своє навернення в повній занурене в благодать. І, виходячи з цього, він розуміє своє нове життя. Вже більше це не є пошук власної праведності, але життя, яке шукає свою певність лише в дарі, що приходить від Бога. Навернення означає жити в благодаті, ризикувати жити оцим Божим даром. І це переконання тягне за собою не лише переорієнтацію по відношенню до Бога, тобто залежність і сприйняття, а не намагання хвалитися власною праведністю,
Але також переорієнтацію стосовно спільноти. Учень сприймає себе як дар, як дарованість і служіння, а не більше як влада чи панування. Євангелії від Марка, перший розділ, 16 по 20 вірш, ми зустрічаємо цю розповідь про покликання перших учнів, яких теж можемо назвати розповідь про навернення учнів. І тут маємо такі декілька основних елементів цього навернення. В першу чергу це ініціатива Ісуса. У своєму запрошенні, дарованому і неочікуваному, чуємо відгомінь заклику Бога, перед яким не можна встояти. Заклик Христа містить в собі так само тон поспішності. Це заклик сприятливих часів, часу спасіння, останніх часів. На заклик треба відповісти відразу. Він є великою нагодою, яку треба використати. Заклик Христа вимагає також відречення. Насправді, радикального відречення. Не йдеться лише про те, щоб покинути сіті і працю, але про щось глибше. Так як це потім буде пояснено впродовж цілого Євангелія. Йдеться про те, щоб покинути багатство, покинути дорогу панування і влади, покинути ту ідею Бога, яку ми самі утворили на захист власних привілеїв. Але ініціатива Христа не закликає виключно до відречення від чогось. Це не є основна суть цього покликання. Але до того, щоб йти слідом. І, власне, це є причина, чому щось покидається. Свобода для нового проєкту, який представляється як проєкт єдності. Ось саме це є і центр цього уривку. Навернутися означає йти шляхом учителя. Дуже гарний один вислів, коли говоримо, щоб йшов слід за мною. Ісус каже, відректися себе самого, взяти свій хрест, іти слідом за мною. Це слідом за мною означає ступати ногою в ті сліди, які Він залишив, коли жив тут на землі. А ці сліди – це Його Слово. Отже, ось вказівка. Учень не є той, що йде паралельно з Христом, чи йде поперед Нього, а той, що йде слідом за Ним. Навернення є частиною тематики, яку євангелист Лука теж дуже радо розвиває. І тому візьмемо ще один приклад саме з Євангелія від Луки. Лука виявляє, власне, зацікавлення цією тематикою вже у висновку покликання Митаря Леві з 5 розділу. Я прийшов не що праведників кликати до покаяння, а грішних. Оцей додаток до покаяння, дослівно «ейсметаноя», до навернення, до метаної, є властивий саме Луці. Впродовж 3-го Євангелія зустрічаємо численні заклики до навернення. І зустрічаємо 3 епізоди, 3 приклади. Це є жінка-грішниця, 7 розділу, зустрічі з Захеєм, 19 розділ, і те, що ми любимо називати навернення чи про доповідь розбійника, 23 розділ. В уривку про Захея Лука підсумовує усі есенціальні елементи навернення. Ініціативу Бога, який, однак, діє в межах людської готовності, тобто в межах бажання самої людини. Бог не йде проти того, що людина бажає. Потім терміновість чи навіть ситуації і готовність рішення, радість, відмову від матеріальних дій, що можемо перекласти в любов до убогих, до бідних. Євангелист Лука підкреслює з окремою увагою ініціативу Бога. Це не любов до Христа, що приносить грішниці Боже прощення, але це Боже прощення, що дає їй поштовх любити. В той самий спосіб це не роздача дір убогим, чим Захей собі заслуговує на дружбу з Христом, але це зустріч з Христом, що підштовхує його роздати своє майно. Зустріч з Христом, що зауважує гріх і вимагає радикальної відмови від гріха, не є причиною смутку, а радості. Ніхто з євангелистів більше за Луку на цьому не наполягає. Ми бачимо там радість і за приходу Ісуса, і за чуд, що Він їх творив, і за навернення, і за воскресіння. В 19 розділі про Захея наполягається на радості Бога і за навернення грішника.
радість, яку бажається передати іншим. Це є потім радість наверненого. І зліз той швидко, і прийняв його, грецький текст каже дослівно, з радістю. Заклик з Євангелія від Марка, перший розділ, 15 вірш, пов'язує навернення з Божим царством і вірою. З навернення народжується у звіщенні Ісуса віра, не як якась друга вимога, але як розвиток позитивного аспекту метаної, оцього спрямування до Бога. Цей зв'язок є постійний в цілому Новому Завіті. Проповідується покаяння, тому що Царство Боже приходить і тому, щоб воно прийшло. Ці аспекти слід дещо поглибити зараз. Це, власне, прихід царства, що ставить перед людиною альтернативу вибору. Саме з конфронтації із ним виникає і розуміння, що слід змінити дорогу. Власне, тому що заклик до навернення народжується з доброї новини з Євангелія, воно є не лише для грішників, але для всіх. Також і праведні, і побожні повинні навернутися. Також і вони повинні тепер вирушити в нову дорогу. Це любов до царства, що штовхає людину вийти із себе, з власної ситуації, так як чоловік, що продає все, щоб купити поле, в якому прихований скарб. Царство – це звіщення милосердя, проголошення любові Отця. І таким чином робить нас не тільки свідомими гріха, але дарує нам також довір'я і певне спрощення. Царство – це не тільки вістка, царство – це факт, це спасіння Бога в дії. Зустріч із царством є не лише зустріч із світлом, яке виявляє темряву, чи зустріч з любов'ю, що дарує надію. Але зустріч із царством – це також зустріч із силою, що піднімає із гріха. Отже, нема вже більше місця для розпачі. Бог запевняє нас, що історія не є безнадійна, що не є безвихідна. Благодаттю людині дарована можливість спасіння. Отже, новий горизонт, нові обрії, нові можливості. Також треба згадати, що Ісус не тільки говорив про царство, але так само висловив вимогу, що воно присутнє і дієве в ньому. Це і є сенс усіх його проповідей, притч і чуд. Відкритися царству, отже, є не лише простим пристосуванням до нових форм, бо навіть індивідуальний рух в напрям Христа, але приставанням до Нього, до Христа, що живе у церкві. Навернення, бачимо це знову, більш як відмова чи відречення від минулого, є позначене оцим позитивним кроком. Звертається, те саме коли дивимося на біблійну тематику, увагу на те, що навернутися означає приєднатися до спільнотної норми життя, до дороги, до шляху, до путі. То навернення це не, знаєте, змінив свою дорогу і не знати куди. Тобто є якась путь, є шлях, є церква, є спільнота. І навернутися означає прийняти ці норми цієї спільноти. Сам вислів «путь» вказує на стиль життя, що характеризує християнську спільноту, або ще краще, це спільнота, оскільки проявляється в певному способі життя. Віруючий повинен, отже, конфронтуватися з моральною свідомістю спільноти, для того, щоб відкрити власні недостатки. Також саме рішення навернутися повинне відбутися в якийсь спосіб на спільнотному рівні, тому що Слово Боже, яке доходить до мене в спільноті, вимагає і відповіді, ми би сказали, форум. Я думаю, що ця тема буде потім розвинена, бо, бачите, навернення одної особи, воно є поміщене в літургійний контекст, спільнотний контекст. Це не питання тільки індивідуальне. Зв'язок між наверненням і вірою, прощенням гріхів і вірою дуже часто зустрічаємо в Євангелії. І той самий мотив знаходимо і в апостольській проповіді. Говорячи про навернення, віру, бажаємо, однак, говорити лише про навернення до віри. Ми вже могли бачити, що навернутися не означає лише змінити проект людини, але ще перед тим зустріти правдивого Бога.
навернення є богословським, а не тільки антропологічним. Тобто навернення є перехід від Бога, придуманого людьми, до Бога, який прямує до Христа, на Голгофту, до Бога, який об'являється нам в Ісусі Христі. Можна також сказати, що кожне навернення є рухом віри, так як можна, що кожен гріх по своїй суті є теж ідолопоклонство. Просити в Бога прощення гріхів, можна підкреслити тільки один аспект навернення, це проголошення нашого довір'я в Божу доброту, це наше довіритися Його трансформуючій силі і визнати нашу неспроможність змінити самим наше життя. Апостоли звертають увагу на хрест Ісуса для того, щоб усвідомити гріх і дати поштовх навернення. Коли починаємо Великий піст, цей хрест стоїть перед нами. Так само, бачите, як певний символ навернення. У покаянній катехизі Нового Завіту хрест набуває потрійного виміру. Зокрема, він веде до покаяння, тому що хрест розкриває Боже милосердя. На другому місці хрест допомагає розкрити важкість гріха. В апостольській проповіді цей випадок обмежений юдеями, але дуже скоро юдеї стануть просто типом, наскільки цей гріх є важкий. Апостол Павло підкреслить, що гріх наносить шкоду добру, за яке Христос заплатив своєю кров'ю. Знаєте, тут важкий. На третьому місці хрест – це зразок повернення до Бога. Повернення, що проявляється в любові до Бога понад усе. В тому, щоб бути Йому вірним аж до кінця. В тому, щоб бути готовим послужити братам навіть і в найбільш радикальний спосіб. Вмираючи на хресті, Христос живе в повній свою вірність у церкві. Це слухняна вірність, яка доходить аж до мучеництва, до смерті. Однак в тому самому часі Христос вмирає за нас і замість нас. Це є об'явлення найбільш радикальної солідарності з людиною. Вірність Богові і вірність братам тут зустрічаються. Це є примирення. Але хрест ніколи не можна відокремити від Воскресіння. Прощення гріхів – це зустріч з Божим милосердям. Христос розп'ятий. Але і Його могутністю Христос воскресив. Це, власне, Воскресіння, що висловлює перемогу Христа над гріхом і ставить Його в позицію того Духа животворного. Це Воскресіння, що дарує нам причину радісного довір'я. Це в силі Воскресіння, що Боже прощення робить з грішника нову людину, воскреслого, спроможного бути вірним Богові і солідарним з іншими. Навернутися, може, означає відкритися Божому милосердю, яке проявляється на Христі, і Його трансформуючій силі, яка виявляється у Воскресінні. Дякую. Слава Ісусу Христу! Ірина, в мене питання до отця Тараса. Ви казали, що Бог діє в межах бажання людини. У мене питання, власне, про бажання. Чи це бажання людське дає Бог людині, чи скеровує нас до цього бажання, чи дає це бажання, чи людина може якось сама виявити то бажання, наприклад, здобувши всякі земні такі блага, всякі земні такі скарби матеріальні, не знайшовши в цьому щастя, вона може знайти потребу в Бозі. Чи це є все-таки людське бажання, чи тільки від Бога ми можемо отримати це бажання? Це дуже складне, я би сказав, питання, і богословське, і біблійне, і психологічне. Як би спробувати відповісти? Тобто ідея в доповіді була, що Бог, як би сказати, пропонує нам щось, кличе до себе, але, як би сказати, готовий кличе нас в наших можливостях. Тобто не вимагає від нас, щоб ми скакали через голову і робили щось неможливе, те, що є можливе. Тепер, це, що є можливе, дуже часто є визначене нашими бажаннями. Тобто ми собі ставимо таку планку, такий стандарт. І чи в такому напрямку, скажімо, якщо людина шукає, не знаю, там, золото чи щось, то як Бог може
кличе, але людина бачить тільки це. Якщо людина шукає життя, якщо шукає любові, сказати, то Бог це бажання сприйме і приведе до справжньої любові. Я сказав, що в цьому важко сказати, що це бажання Бога зазвичай це є теж вже Божий дар. Бо теж Ісус говорить, що ніхто не може прийти до мене, якщо Отець мій Небес його не приведе. І цей дезідеріум, як би сказати, бажання Бога, це вже є Божий дар. Однак людина дуже часто його може чимось притупити, затемнити і так далі. Або то, що ми коли говоримо про навернення, замість Бога щось інше поставити. Розумієте, чи свою правду, чи якісь гроші, чи якісь маєтки і так далі. От тоді виникає це питання, що навернення і саме знову повернення до цього справжнього бажання. І, можливо, ще одну таку річ. Це є цікаве питання. Тобто, напрямку нашого бажання, тобто, що Бог підтримує це наше навернення, Він кличе нас, як би сказати, і супроводжує. То не вимагає від нас чогось, щоб ми не хотіли. Бо це теж є питання, коли ми хочемо навернутися, хочемо змінити життя, тобто приходимо каятися, і ми тільки хочемо від Бога отримати прощення гріхів, але не зміни життя. Це, так би сказати, теж цікавий момент, і тоді, якщо я захочу і зміни життя, не тільки прощення гріхів, я би сказав, Бог мене може повести і в це таїнство ще більше, ще глибше. Єдине, кажу, бажання було б це не занадто про це говорити в такий психологічний спосіб. Бо існує велика небезпека, це все, знаєте, психологією прикрите, але подивитися, це бажання дароване Богом. І насправді, може, один єдиний приклад, і на цьому закінчу, це є Самарянка. В Івана від Йоанна жінка з цікавим минулим, з цікавішим ще теперішнім, яка практично за 2 години, можливо менше, навертається до Ісуса і навертає ціле своє село, приводить. Апостоли ніщо не зробили. Тобто, що привело цю Самарянку до такої зміни? Ці церкви, коментатори говорять саме бажання. Вона бажала змінити своє життя. Вона не знала як, вона не могла вийти з цього. Але, як би сказати, це те серце, на той розум, тільки те розуміння. І тому вона, як би сказати, такий експрес-віра. За кілька годин те, що Ісус 3 роки мучився з апостолами.